Мер саботує роботу виконавчого комітету. Олексій Каспрук не стримався та покинув чергове засідання виконкому. Що ж так розлютило міського голову, знає Антоніна Фігель. Ми хотіли проголосувати питання різних. Або після великої перерви, або зараз після першого питання. У нас буде в члені виконкому кілька пропозицій, тому яка стаття це? Хочуть проголосувати, надати право на виступ. Так виступайте, проведемо засідання виконкому. Я дуже достойно сповідаю. Хто займається сексизмом? Чим? Сексизмом. Сексизмом займається? Зверхнє ставлення. З вашої сторони. До кого? По відношенню до мене. По відношенню до Антоніни Анатоліївни. Ведіть, будь ласка, себе як міський голова. Хорошо. Ваші охнилочки. Я більше сексизмом займатися не буду. Не сексизмом, а сексизмом. Дякую. Сексизмом займатися не буду. Перекривити треба. Каспрук не захотів спершу заслухати людей, які прийшли на засідання виконкому. Та й члени виконкому, за його баченням, не можуть виступати з питань, яких немає в порядку денному. Відтак Різне головуючий не вніс на розгляд виконкому і покинув засідання. На 8 грудня там в деяких містах пройдуть перевибори. Можливо, він хоче показати, що не дієвий виконком, рада, ні, все не дієве, тільки він один дієвий. Ну, щоб там були якісь підстави для перевиборів ще більше, ніж там йому здається. Каспрук повернувся за 15 хвилин до перерви і заявив, що працюватиме після обіду. У нас з 1 до 12.45 обідне право, 12.45 спробувати розпочати засідання. Засідання виконавчого комітету продовжили, попри саботаж мера Каспрука. Антоніна Фієль, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.